Як я переходила на українську мову. Я розкажу вам, як я переходила на українську мову. Перейти на українську мову. Як перейти на українську мову. Російське вторгнення спонукало багатьох українців, які розмовляли російською мовою, перейти на українську. Звісно, ідеально одразу не виходить, але головне – почати. Тим часом інша категорія російськомовних зазнає хейту через подібні до цих висловлювання. Ми хочемо говорити по-українськи. Ми учимо язик. Ми все для цього робимо. Но чтобы вот так вот в частном разговоре, как с подругой, на кухне, так по-украински, к сожалению, не получится. Не получается шутить, не получается, и у нас нет этой химии. Мовне питання в Україні піднімалося впродовж усього часу існування українського народу. За можливість говорити, читати і писати рідною мовою карали і вбивали. І тепер ворог знову хоче знищити нашу солов'їну або, як заявляє, денацифікувати. А російська мова у його руках стала знаряддям вбивства, вважає священник Михайло Бучак. Не тому, що це не гарна мова. А на сьогоднішній день це мова ворога. Сьогоднішній день що таке російська мова? Російська мова дорівнює гради, смерчі, урагани, там Су-25, бомбардувальники, підводні лодки. Оце дорівнює. Це в одному ряді сьогодні стоїть. Хто любить російську мову, той любить відповідно знаряддя вбивства українського народу. Отець Михайло вважає, що усім українцям, які розмовляють російською, треба зрозуміти, що це і їхня війна. Звісно, якщо кожен українець говорив би українською, це не означає, що ворог не напав би. Але цього разу він прийшов захищати саме рускоязичних граждан. З часу вторгнення російською стало більше і у Луцьку. Утім, переселенці, з якими ми поспілкувалися, довго не вагалися і почали це виправляти. Куди диватися? Треба, значить, треба. Валерія з Краматорська Донецької області. Думає ще російською, але постійне спілкування з носіями мови допомагає зробити перехід на солов'їну легшим та швидшим. Намагаюся, наскільки я можу, усовершенствуюсь потихеньку, тому що є повага, у мене є бажання. І після цієї щирості, як нас тут зустріли, мені хочеться віддати десь максимум того, що я можу. Валерія навіть написала кілька віршів українською. Ми народ із України, цим пишаємося всі. Всі ліси, річки, долини завжди бачимо в житті. Моя ненька Україна, ти батьківщина, ти наш край. Тримайся, рідна, ти єдина. Підводься і перемагай. Оксана з Харкова. Її перехід на українську також добровільний. А коли, звісно, ми знаходимося тут, в Луцьку, спілкуємося з населенням, то ми так вже звикли більш швидко, більш так хватаємо якісь навіть слова, які присутні в Луцьку. Жінка вважає, що кожна людина має дійти до цього свідомо. Це психологія, вона повинна сама себе перестроїти, щоб прийти на українську мову. Не можна так людям казати. Ліза приїхала до Луцька з Миколаєва. Був російсько-український суржик, а став українсько-російським. Дівчина впевнена, що мовне питання в Україні нині не на часі. Ну так, регіонально у нас склалось, у нас віками, у нас дуже довго було регіони, які російською говорили і говорять. То я не думаю, що це велика проблема. Російські хлопці розмовляють російською і боронять так само, як і україномовні. Тож я не бачу цьому проблеми. Так, варто знати українську, але це не найголовніше. І за це людину ображати не варто. Дійсно, і в Збройних силах України нині є чимало російськомовних військових. Але це аж ніяк не применшує їхнього подвигу. Хоча й на війні перехід на українську відбувається. Змушує це робити і власна безпека. Навіть ті, хто російською спілкуються вдень, переходять з заходом сонця на українську. Бо це твоя безпека, це твоє життя. Тому що, ну уявіть, якщо хтось тобі вночі буде йти на тебе і скаже «стой, хто йде», то, знаєте, тут всі на нервах, з великою долею ймовірності це буде останнє, що він скаже. Тому мова на цій війні – саме те, що відрізняє своїх від чужих. Військовий впевнений, ми маємо навчитися використовувати усі можливі інструменти, які роблять сильнішими нас і слабшими ворога. Мова – один з них. Я родом з Краматорська. Я виріс в російськомовній родині, в російськомовному місті, в російськомовній школі навчався. 28 з гаком років розмовляв російською і захотів і перейшов на українську.
Це дуже легко. Все інше – відмазки. Це ще раз підтверджує, що головне бажання – спосіб уже знайдеться. Не слід і боятися виглядати смішно чи безглуздо через помилки. Нісенітниця. Ой, як важко дається. Але після тренувань дається усім. Оксана Приймачок з березня самотужки навчає людей української мови. Безоплатно на базі Волинського національного університету. Її студенти, каже, і переселенці, і місцеві. Усі українську розуміють, але не говорять нею. Тоді це пасивне володіння мовою. Це робота. Це не просто ліг на диван і читаєш книжку. Це треба справді щось робити для цього. Насправді українська і російська мови схожі в лексиці, але дуже різні фонетично. Наприклад, українське «о» на початку дається дуже важко. Відсутність «акань», специфічні українські приголосні «дж», «дз», «ц» і «ці» особливо. Тест на паляницю – це ж не міф. Це не міф, це правда, бо кожна мова має свої специфічні звуки, які треба навчитися вимовляти. М'який чи в російській, твердий чи в українській, ну і так далі. Інтонування у нас інше речень. Оксана Приймачок каже, що нині зустрілися дві травми. Для російськомовних – це перейти на українську, а для україномовних – чути російську. Потім одним і другим слід порозумітися та знайти спільну мову – українську. Так як ми клавіатуру на комп'ютері мусимо перемкнути, так і клавіатуру треба перемикати в голові, розумієте? А зараз я говорю українською. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12-й канал.